Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! Сьогодні субота, 30 липня 2022 року. І український народ уже 157-й день потерпає від повномасштабної великої війни. Своїми грудьми закриває свою батьківщину, свою землю від російського ворога, окупанта і вбивці. Мабуть, після звірств і масових убивств в Маріуполі і у Бучі біля Києва вже важко було чимось здивувати українське суспільство. Але вчорашній день просто потряс Україну і світ прикладами звірства, злочинності і російського цинізму. Зранку був обстріляний наш Миколаїв касетними бомбами, де на зупинці люди, які чекали транспорту міського, були вбиті в дуже цинічний спосіб. Більше 5 вбитих, кілька десятків поранених. Сьогодні зранку ворог ракетами знову вдарив по найбільш багатолюдних частинах міста Харкова. А те, що сталося вчора із українськими військовополоненими, світ повинен засудити як особливий прояв неприпустимості і дикості і жорстокості. Вчора було оприлюднено кадри жахливих тортур українського воїна. А упродовж дня ми отримали новину про те, що в містечку Оленівка на Донбасі було масово вбито більше 50 українських військовополонених. З яким цинізмом це було зроблено? З якою підступністю, а відтак намаганням залякати світ і продемонструвати ці злочини це було вчинено? В ім'я Боже ми засуджуємо ці звірства, ці злочини проти людяності. Я сьогодні хочу звернутися до сумління людей у всьому світі, до світового співтовариства, до очільників церков і релігійних організацій, до тих, хто сьогодні вважає себе людиною у сучасному світі, представників різних інституцій, які опираються на міжнародне право, звертаюся із закликом засудити такі військові злочини росіян, які водночас є злочинами проти людяності. Якщо ми, як люди сьогодні, від цього не відмежуємося і скажемо гостре «ні» звірству, гостре «ні» тортурам, то завтра такого типу поведінка, на жаль, може захлинути увесь світ. Але Україна стоїть. Україна бореться. І Україна молиться. Сьогодні разом з вами хочу теж продовжити нашу духовну мандрівку стежками мудрості і досвіду християнської молитви. Молитва, яка дає силу лишитися людиною навіть в таких звірячих, нелюдських обставинах. Молитва, яка дає силу нам побороти зло, вийти переможцями з цього тяжкого, часом нерівного протистояння із кровожерним ворогом. Вчора з вами ми роздумували над одним із видів особистої молитви, коли ми молимося спонтанно, нашими особистими словами, які саме в момент молитви зроджує нам наше серце. Навіть ми говорили про можливість молитви без слів. Сьогодні я хочу з вами роздумати над другим видом молитви, який ми практикуємо як християни майже кожного дня. Це є молитва при помочі молитовних текстів. Тих молитов, які упродовж тисячоліть стали
скарбницею духовного життя Христової Церкви. В наших молитовниках, богослужбових книгах ми маємо різні молитви, укладені святими людьми, справжніми подвижниками християнської молитви. Отож, як ними молитися? Як уживати ці молитви, які Церква нам передає як духовний скарб? Очевидно, в жодному разі їх не можна трактувати як якісь магічні формули, якісь види своєрідних заклинань, які примусять Бога вчинити те, що мені потрібно. Бо часом ми бачимо, як мережею інтернет шириться різного роду повідомлення про якусь нову, ще сильнішу молитву, яку хтось видумав для того, щоб осягнути швидко бажаний результат без особистого великого зусилля, як якусь таку магічну формулу. Це абсолютно неправильний спосіб, як розуміти, а теж уживати такого типу молитовні тексти. Для того, щоб ми могли правильно молитися такого типу молитвами, я раджу наперед вам познайомитися з їх змістом. Перед тим, ніж ви відкриваєте молитовник і потім будете молитися з тих текстів, прочитайте їх. Перейміться їхнім змістом, їхнім духом, їхніми почуваннями і зробіть їх своїми. А тоді нехай ця молитва стане вашим особистим способом спілкування з Богом. Думки, які записані в цій молитві, нехай стануть вашими особистими думками. Почуття і наміри вашими особистими думками і вашим особистим зверненням до Господа Бога. Є одна особлива молитва з-поміж усіх тих, про які ми щойно згадали. Це молитва, якою ми навчені молитися не людьми, але самим Господом нашим Ісусом Христом. Це Він нам дав текст цієї молитви і навчив саме так молитися. Коли учні звернулися до Ісуса Христа, кажучи: «Учителю, навчи нас молитися», Він їм подарував молитву «Отче наш». Це молитва, яку моляться усі християни, незалежно від конфесії. Цю молитву називають Євангелієм у скороченні, підсумком усіх євангельських текстів. Ця Господня молитва є зародком усіх інших молитов, які ми, як люди, звертаємо до нашого Бога і Спасителя. Ми кажемо до нашого Небесного Отця: «Отче», ми просимо Його про прихід Його царства. Ми просимо, щоб Його воля чинилася як на небі і на землі. Ми просимо про поживу, життя, поновлення наших життєвих сил. Просимо про прощення наших ворогів, про прощення наших ближніх, про прощення нас самих. Ми також просимо волі, свободи, звільнення від диявола і усього його зла. Боже, вислухай наші молитви. Боже, навчи нас молитися. Боже, навчи нас побороти ненависть серед цієї злочинної війни. Боже, поможи нам лишитися людьми, навіть в нелюдських обставинах. Боже, навчи нас любити. Любити навіть наших ворогів і нашою любов'ю поборювати зло, гріх і смерть. Боже, благослови Україну. Благословення Господні на вас, то благодаттю і чоловіколюб'ям завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!